Любов Іваненко розшукує сина, бійця ЗСУ, який тривалий час не виходить на зв'язок. Жінка завітала на черговий психологічний тренінг для родин полонених і зниклих безвісти. Півтори роки назад він зник. Я прийшла писати заяву сюди, і Галина Миколаївна запропонувала послуги психолога. І от з цього періоду я і приходжу сюди. Тому що вдома я сама в чотирьох стінах, мені дуже важко. Лариса Прохошина – волонтерка консультаційного центру. Працює тут більше, ніж рік. За її словами, приходить за покликом душі, адже стикалася зі схожою бідою. Це почалося з пошуку мого похресника, який пропав безвісті ще в 22-му році. І щоб допомогти своїм рідним, я також звернулася сюди за якоюсь інформацією. Знаємо, де він зараз перебуває, і надіємося на скоріше його повернення. Ми знаємо, що він живий. Увага! Повітряна тривога! Всім пройти в укриття! Колективна підтримка у подібних випадках є необхідною, вважає психологиня Олеся Ольховик. Тільки люди, які мають схожі переживання і проблеми, в змозі екологічно і тактовно підтримати інших. Багата кількість невизначеності, нема що на що спиратися, нема ніяких орієнтирів, дуже багато невідомості. І людині потрібно багато сил, щоб з цією невідомості якось поратися, щоб мати якісь стовпи, на що можна спертися. Да, і тому це важко. Тренінг триває півтори години. Кожен може розповісти свою історію, отримати пораду. Ми збираємося для того, щоб десь поділитися переживаннями і потім вибудовувати такі моделі поведінки, взаємодії зі світом, з оточуючими, з роботою, з природою, щоб мати сили брати ресурси, щоб на цей ресурс спиратися і продовжувати жити далі. У консультаційному центрі з питань забезпечення прав і свобод захисників України надають не тільки безкоштовну психологічну допомогу. Тут підкажуть, що треба робити при пошуку рідної людини. Ми допомагаємо родинам, надаючи їм інформаційну допомогу. В першу чергу, це алгоритм дій, куди треба звертатися, якщо ваш рідний потрапив в полон або зник безвісти. Ми надаємо телефони, електронні адреси. Допомагаємо складати звернення на державні структури. Ми вас чекаємо, ми вас шукаємо, не забуваємо. Слова на банері передають стан тих, хто звертається до консультаційного центру. Кількість відвідувачів за останній рік збільшилася. Сподіваємося на те, що хлопці потрапили в полон, на те, що вони в полоні, на те, що вони повернуться живі. Не завжди здорові, але повернуться живі. Ну і наразі ось у нас є приклад, що в нашому госпіталі в Дніпрі є 11 чоловік з останніх обмінів, які повернулися в рамках обмінів. Гаряча лінія консультаційного центру з питань забезпечення прав і свобод захисників України працює цілодобово. Номери ви бачите на екрані. А офіс працює у будні дні з 10 до 14 години. Запис на прийом за попереднім дзвінком. Оксана Ващенко, Вікторія Бабенко, Юрій Смірнов, Open News, телеканал «Відкритий».